Добрий вечір, малятка, мої любі, найкращі хлопчики та дівчатка. Рада, що ви знову разом з нами. Привіт, привіт, наші маленькі друзі. Мур-мяу! Сьогодні в нас, у мене з тобою та з вами, малятка, буде незвичайна розмова. Наша розмова буде про толерантність. Дізнаємось, чи важливе шанобливе ставлення до інших для успішного спілкування. Спробуємо оцінити власну поведінку з позиції толерантності. Давайте ми з вами відразу пограємо в одну гру, Кицяко. Ігри, я дуже люблю. Давайте вже грати. А ми зараз будемо з вами вітатися, але вітатися не просто, а так, як це роблять в інших народах. Отож, Кицяко, ти привітайся, будь ласка, з нашими малятками, як це роблять японці. О, я знаю, як вітаються японці. Як? Вони просто нахиляються один до одного, ось так. Так. І все. Так. Правильно, Кицяко, молодчина. А як вітаються європейці при зустрічі? А європейці просто кажуть один одному «привіт» або потискають руки. Так, і це вірно. А ну ж скажіть, як вітаються між собою ескімоси, Кицяко? Ми про це колись говорили вже в нашій програмі. Вони труться носиками, правильно? Так. Правильно, ось так само вони вітаються. Даринко, а чому ти оце все запитуєш у мене? А ось чому, Кицяку. У такій незвичайній формі привітання ми висловлюємо саме повагу одне до одного, що є складовою саме толерантності. А що ж воно таке? Що воно таке толерантність? Усі люди різні, неповторні, відрізняються характером, мовою, релігією, звичками, ідеями, кольором шкіри. Щоб таке різноманіття людства жило в мирі, злагоді, потрібно бути толерантними. А толерантність – це терпимість і повага до інших людей. Ось навіть і притчу знаю про толерантність. Хочеш розповім? Притчу? Так. Притчу, ну звичайно. Звичайно, і я, і малята хочуть послухати твою притчу про толерантність. Отож, ти уважно слухай, і ви, малятка, також. Але по завершенню моєї притчі готуйтеся давати відповіді на мої запитання. Я готовий давати відповіді. Отож, притча про Аксакала. Помирає в одному поселенні старий Аксакал. Прийшли до нього люди попрощатися, та й говорять: «Скажи нам, мудрий старий, як вдалося тобі створити такий порядок в сім'ї, що усі сини та невістки, дочки і зяті жили разом у мирі та злагоді?» Не може вже говорити старий, подають йому папір, олівець, і він довго пише. Коли випав із рук вмираючого аркуш, дуже здивувалися усі. Там було написано 100 разів одне слово. Здогадався, Кицяку, яке? Мабуть, те слово, про яке ми сьогодні говоримо. Про толерантність. Ти майже, Кицяку, відгадав. Там було 100 разів написано слово саме «терпимість». А до чого? До чого тут терпимість? Поняття «толерантність» є синонімом слова «терпимість». Саме так воно звучить латиною. Толерантність людей є найважливішою умовою миру і злагоди у сім'ї, колективі та суспільстві. А скажи, Кицяку, будь ласка, чи потрібне у спілкуванні почуття шани, прихильне ставлення, визнання, чиїхось заслуг? Якщо до мене будуть шанобливо відноситись, то мені буде приємно. І я з такою людиною буду залюбки спілкуватися. Звісно. А ти? Молодець, я так само, як і ти. А що ж означає, Кицяку, на твою думку, поважати інших? Я гадаю, що поважати інших – це в першу чергу поважати їх думку. Наприклад, я вважаю, що треба спати вночі, а хтось хоче вдень спати, то хай собі спить. Я не буду йому заперечувати, правильно? Правильно, Кицяку, молодець. Ну що ж, я бачу, що ти розумненький в нас, Кицяк, і малятка будуть також такими ж самими, як і ти, Кицяку. А поки ще пропоную нам всім разом відпочити і переглянути гарний мультик. О, давайте дивитися мультик. Мур-мяу!
грати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я каю, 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 я каю. Це я! Валентинки каю. Одного разу мама приготувала для Каю та Роузі особливий сніданок. Сподіваюсь, вам сподобається. Дякую, мамо. Дивися, Роузі, серця. Так, Каю, адже сьогодні особливий день. О, дякую, як мило. Мамо, сьогодні твій день народження? Ні, Каю, день Святого Валентина. Каю пам'ятав день Валентина. Минулого року він ходив на вечірку до Лео. У цей день люди говорять коханим, що люблять їх. Але ти постійно говориш це мамі. Так, але іноді це треба ще й показувати. Квітами або листівкою. Для вас із Розі у нас теж дещо є. З ним Святого Валентина! Тепер у кожного є своя Валентинка. Дякую, мамо. Дякую. О! Липкі. Каю сподобалися наклейки. Але хто цей хлопчик зі стрілами? Хто це, тату? Це Купідон. Він літає довкола і разом зі стрілами посилає людям любов. Купідон? Розі! Швиденько відкладіть свої наклейки і доїжте сніданок. Гарна думка. Каю, ти ж не хочеш спізнитися до дитсадка? Я чув, у міс Мартін були особливі плани на День Валентина. Справді? Класно! Хто мені скаже, що сьогодні за день? Так, Каю. День Валентина. Правильно. І сьогодні ми будемо робити для всіх листівки і валентинки. Добре? Ура! Кожен з вас робитиме листівки для своїх друзів, а потім ми кинемо листівки в ці поштові скриньки, і кожен зможе забрати свої листівки додому. Каю дуже подобалося робити листівки. От якби День Валентина був щодня. Це буде для мого найкращого друга. І це теж. Гарна листівка, Лео. Раптом Валентинка Каю здалася йому такою простою. А мені подобається твоя. Дякую. Добре, що Валентинка сподобалася Лео. Особливо, якщо врахувати, що вона була для нього. Чудово! Коли закінчите, кинемо їх у скриньки. Я закінчив. Я теж. Одну для Емми. І остання... Скринька Лео. Молодець. Твоя черга, Каю. Тобі допомогти? Дякую, міс Мартін. Я сам. З Днем Святого Валентина, Клементина! Бажаю щастя, Емо!
Скринька Лео була остання, а у Каю закінчилися листівки. Він не міг знайти валентинку, яку зробив для Лео. Щось сталося, Каю? Я не знаю, де валентинка для Лео. Мабуть, я її загубив. Дуже гарний мультик, я б сказав би навіть толерантний мультик. Даринко, чуєш? Наша книга теж хоче нам щось сказати. Давай дізнаємось зараз. Толерантність, котику, врятує світ. І це дійсно так, адже толерантне ставлення людини збереже планету від негод, розбудує мотлох павутини, переріже нитку перешкод. Толерантне ставлення до всього збереже, врятує і спасе, допоможе вгледіть перемогу, допоможе витримати все. Будь завжди нестримним вільнодумцем, свої мрії пензлем намалюй, освіти життя яскравим сонцем, толерантний всесвіт побудуй. Дуй. Ось так, мої любі. А зараз солодких вам снів. Бувайте, бувайте, хлопчики та дівчатка. Про нас не забувайте. І солодких присолодких снів. Спи, маленькі карапузе, сплять давно всі твої друзі. Нічка вже прийшла, спокій принесла. Всім, хто бігав галасливо, ніч дарує сни щасливі. Швидше засинай і у сни пірнай. Баю-бай, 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 баю-бай. Солодких снів, малята!